Виходьте в автобус, так, дякую, здравствуйте. Ми приїхали. Вітаю вас. Вітаю, дуже дякую. Спасибі вам. Друзі, ми повернемо Україну, так що ми зробимо все, щоб ми повернули. Спасибі. Дуже дякую. Ярослав, ти понял, добавить зразу. Спасибо. Вітаю вас, друзі. В першу чергу жінки і діти загружаються. Так, жінки і діти можуть зразу же йти, але з чоловіками ми повернемо наступну чергу автобусу. Не хвилюйтеся, ми зразу же всіх на залізничний вокзал довеземо. Вітаю вас. Насамперед, жінки і діти, вітаю з автобусу. Все, що можна. Місце вистачить.